Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Наше право». Я нагадую, що ця програма для вас і про вас, тому ми запрошуємо до співпраці як тих, хто потребує нашої правової допомоги, так і тих, хто може її кваліфіковано надати. Про особливості надання безоплатної правової допомоги у 2017 році поговоримо з першим заступником директора координаційного центру з надання правової допомоги Мирославом Лаврінком. Добрий день, пане Славе. Доброго дня. Тож давайте коротко нагадаємо нашим телеглядачам, взагалі, в чому полягає зміст права надання правової допомоги, що це за допомога і кому вона, власне, надається? Безоплатна правова допомога – це вид державної гарантії, який полягає у можливості людей отримати доступ до правосуддя, а також отримати консультації, роз'яснення, правову інформацію стосовно способу реалізації своїх прав. Це більш-менш близько до тексту закону. На практиці це зводиться до двох підвидів цієї безоплатної правової допомоги. Ми надаємо безоплатну первинну правову допомогу, яка включає, власне, надання роз'яснень, консультацій, правової інформації і складання документів, окрім процесуальних. Ну, що це означає на практиці? Ви прийшли до якогось органу виконавчої влади отримати певну послугу, і в цьому органі виконавчої влади вам зобов'язані пояснити, як цю послугу отримати. Це саме такий простий приклад, мабуть. Що стосується безоплатної вторинної правової допомоги, то це теж державна гарантія, яка полягає у забезпеченні доступу людей до правосуддя. Чому потрібно забезпечувати такий доступ? На жаль, не всі люди мають можливість самостійно звернутися до адвоката, юриста, оплатити ці послуги і мати можливість захищати свої інтереси в суді. По-перше, процедура досить складна, по-друге, ці послуги чогось і вартують, як правило, це досить дорого. Тому держава, починаючи з 2013 року, з 1 січня, відколи набрав чинності закон про безоплатну правову допомогу, він поступово набирав чинності, зразу уточню, забезпечила надання таких трьох видів правових послуг. Це представництво інтересів, захист і складання процесуальних документів. Протягом цього часу, починаючи з 1 січня 2013 року, коли ми почали працювати і забезпечувати право на захист у кримінальному провадженні, право на захист для затриманих, для тих осіб, до яких застосовано адміністративне затримання та адміністративний арешт, пройшло декілька років, і тепер закон вже виконується в повному обсязі, набрав чинності повністю. Отже, тепер всі категорії осіб, які визначені законом, це конкретно стаття 14 цього закону про безоплатну правову допомогу, мають можливість отримати всі види правових послуг. Ось так коротко, мабуть, про те, що таке безоплатна правова допомога. Нещодавно були зміни до закону України про безоплатну правову допомогу. Чого саме вони стосуються? Так, це були довгоочікувані зміни, дуже важливі для нас, як для людей, які організовують цей процес. І я впевнений, що дуже необхідні для всіх громадян України, і не лише громадян, тому що, в принципі, закон не робить винятків стосовно належності до громадянства України. Так само ці послуги гарантуються і іноземцям, особам без громадянства, за умови, що вони підпадають під визначені законом критерії. Отже, останні зміни до закону про безоплатну правову допомогу стосувалися розширення переліку категорій осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Це, в першу чергу, внутрішньо переміщені особи. Ми не могли залишатися осторонь від тих процесів, які відбуваються в державі. Ми робили першу спробу не так давно, скажімо так, але в силу технічних певних причин, пов'язаних з політичними процесами, нам не вдалося з першого разу домогтися цього права для внутрішньопереміщених осіб, але з 5 січня цього року внутрішньопереміщені особи отримали право на безоплатну вторинну правову допомогу без будь-яких винятків. Крім того, люди, які лише претендують на статус внутрішньопереміщених осіб, так само мають право на безоплатну вторинну правову допомогу з метою отримання цього статусу. Також ми розширили, ну, вірніше, я хотів би уточнити, не ми, звичайно, а депутати, і дякую їм за це величезне, нас підтримали, почули і, скажімо так, включили відповідні пропозиції до закону. Вибачте, я відволікся. Отже, я хотів сказати про учасників бойових дій. Вони є суб'єктами, які, в принципі, і раніше підпадали під дію закону про соціальний захист ветеранів війни, гарантії їх соціального статусу. І
Та зміна, яка була внесена власне законом, що набрав чинності 5 січня, стосувалася людей, які лише претендують на отримання статусу учасника бойових дій, наприклад. Ну, для прикладу, бо це самий, напевно, такий актуальний момент. В принципі, за цей час, відколи триває антитерористична операція на сході України, більш-менш налагодилися, власне, ці всі процедури, які стосуються статусу отримання учасника бойових дій, але, тим не менше, потреба досить гостра ще залишається для того, щоб людям надавати кваліфіковану допомогу, підтримку в отриманні такого статусу. Також дуже важлива зміна, і, напевно, не менш важлива, ніж дві попередні, про які я вже згадав, це виправлення певної несправедливості, яка була закладена в законі, хоча, можливо, час покаже, що було справедливіше. Я маю на увазі віднесення до суб'єктів права на безоплатну вторинну правову допомогу тих людей, які мають невисокий рівень доходів. Малозабезпечені так, особи. Будемо називати так, я сподіваюся, що це нікого не ображає, тому що це досить часто використовується такий термін. Мова йде про людей, які доходи яких, середньомісячний дохід яких не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму, визначених законом для відповідних категорій. Річ в тому, що закон, окрім загального розміру прожиткового мінімуму, визначає як мінімум 4, якщо я не помиляюсь, так, 4 види розмірів прожиткового мінімуму залежно від віку, працездатності чи непрацездатності. Наприклад, для працездатних осіб такий прожитковий мінімум, а він декілька разів протягом цього року буде змінюватися, з 1 січня становить 1600 гривень. Тобто це означає, що людина за умови, що її середньомісячний дохід не перевищує 3200 гривень, може звернутися до центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги або до бюро правової допомоги, які почали працювати з вересня минулого року, і має право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Чому це так важливо? Окрім того, що раніше розмір доходів такої людини визначався з прив'язкою до розміру доходів інших членів сім'ї, обраховувався розмір доходу кожного члена сім'ї, визначався склад сім'ї, тобто це люди, які проживають разом, ведуть спільне господарство, і потім середньостатистичний розмір порівнювався із тим розміром прожиткового мінімуму, який закладений в законі для тої категорії осіб, до якої людина, що звертається, належить. Це вносило певну несправедливість, тому що дуже часто бувало так, що люди з тих чи інших міркувань, інші члени сім'ї, не хотіли підтримувати свого родича, що звертався за допомогою, не хотіли допомагати оформляти ці документи, або більш того, мали якісь власне спори із цим членом сім'ї. Він був таким заручником, так, да? Фактично, коли сам так. Не міг нічого вирішити. Тобто це заручництво ми усунули, крім того, виходить, ми підвищили чи понизили, залежно з якого боку дивитися, оцей поріг малозабезпеченості. І тепер, якщо раніше він становив один прожитковий мінімум, то зараз це два прожиткових мінімуми. Ось. І тепер виходить, якщо 3200 буде у, ну, всіх має бути мінімальна якби зарплата, да? То таких людей буде менше в цієї категорії, мається на увазі. Не факт. Як ви знаєте, мабуть, там дуже цікавий підхід до визначення розміру мінімальної заробітної плати в законі і по факту з прив'язкою власне до розміру прожиткового мінімуму. Повірте, таких людей буде більш ніж достатньо. Якщо вірити нашій статистиці, я сподіваюся, вона достатньо точна, лише протягом минулого року, власне, за цим критерієм, за пунктом першим частини першої статті 14 закону, яка стосується малозабезпечених осіб, зверталося приблизно 41% всіх наших клієнтів. Вони підпадали під цю категорію. Це ось. Велика цифра. Так, звичайно. Крім того, ми так само, в принципі, згадали про інвалідів, ну, перепрошую, згадали якось так, не так звучить гарно, мабуть. Тобто у цьому ж пункті врахували, так, звичайно, врахували так, так само у цьому пункті і інтереси інвалідів, які отримують соціальну допомогу або пенсію замість такої допомоги у розмірі, що теж не перевищує двох прожиткових мінімумів. Інваліди всіх категорій. Так, там немає винятків. Угу. Так. Там за умови, що вони отримують власне цю допомогу або пенсію за інвалідністю. Ось так коротко про ці зміни. Сподіваюся, що стосується, так. От ви згадали про внутрішньопереміщених осіб, тобто виходить, що до 2017 року вони не мали права отримувати цю допомогу взагалі?
Уточніть просто трошки. Так, вони, звичайно, мали право на безоплатну первинну правову допомогу. Дуже важливий момент, про який, мабуть, варто було згадати раніше. На безоплатну первинну правову допомогу мають право, в принципі, всі особи, які перебувають під юрисдикцією України, тобто на законних підставах знаходяться на території України. І іноземці, і особи без громадянства. І, відповідно, у законі, про який регулює статус внутрішньопереміщених осіб, є окрема норма, яка стосується, наприклад, права на отримання безоплатної вторинної правової допомоги для внутрішньопереміщених осіб, коли вони звертаються до місцевих державних адміністрацій. Ну, тобто, така собі спеціальна норма, яка нічого додаткового насправді не встановлювала. Тому так, відповідь на ваше питання, якщо коротко, до моменту внесення змін до закону і набрання ними чинності, внутрішньопереміщені особи права на безоплатну вторинну правову допомогу не мали. Якою є на сьогодні кількість внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій і тих категорій, які, власне, мають отримувати правову допомогу, на сьогодні ви підраховували? Є така якась певна кількість? Так, ми орієнтуємося, дякую, на статистику інших центральних органів виконавчої влади. Тобто, наприклад, якщо говорити про внутрішньопереміщених осіб, то станом, принаймні, на 16 січня цього року їх нараховувалося 1 650 000 з невеликим. Що стосується учасників бойових дій, то їх 278 тисяч, трошечки більше, можливо, цифри постійно уточнюються. Трошки складніше із малозабезпеченими, тому що цифри постійно уточнюються. Як правило, більшість пільг і статистики, вони прив'язані до розміру доходів сім'ї. За нашими орієнтованими розрахунками, таких осіб десь не менше 10 мільйонів, мабуть, гіпотетично може бути. Тобто це не означає, що всі вони одномоментно звернуться до нас за отриманням правової допомоги, але кількість достатньо велика. Але ж все одно вони мають з державою, якби, отримувати безоплатну допомогу, правильно? Так, вони мають таку гарантію. Якщо, знову ж таки, згадати про учасників бойових дій, які вже мали, по ідеї, цей статус і раніше, і мали право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, то попри наші всі інформаційні кампанії, попри те, що така гарантія вже у них була, до наших установ звернулося не так багато учасників бойових дій. Мабуть, це обумовлюється тим, що дуже добре працюють громадські організації, учасники АТО самі самоорганізовуються і так далі. Ось, наприклад, у них, на відміну від інших категорій, якраз більшість питань – це адміністративне право. Тобто вони мають якісь певні претензії до органів державної влади чи органів місцевого самоврядування і вирішують їх. В той час, як, наприклад, загальна статистика звернення по всім справам, окрім кримінальних проваджень, наприклад, свідчить про те, що люди більше звертаються з соціальних питань, з питань соціального захисту. Зрозуміло. Скільки державних коштів виділяється на безоплатну правову допомогу? Ну, можливо, цього року має виділятися, скажімо так. Так, цього року запланували. Чи збільшилось воно, наприклад, якщо порівняти з минулим роком? Так, звичайно. У нас, в принципі, були наміри розширити цей перелік категорій осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Окрім того, наша мережа розвинулася, і тепер послуги, власне, консультації, починаючи від первинної правової допомоги і закінчуючи там, де це можливо, де це не забороняє поки що законодавство, представництво в суді, надають наші працівники. Таким чином, у зв'язку з цими обставинами, бюджет було збільшено, і на сьогоднішній момент, верніше, на 2017 рік, він складає трошки більше, ніж 358 мільйонів. Цього достатньо для повноцінної, скажімо так, вашої роботи? Чи це так, теж дуже по мінімуму? Ні, я переконаний, що цього достатньо. Тобто, в принципі, ми маємо хорошу підтримку і розуміння з боку політиків, які теж вважаю, що це дуже необхідна річ, особливо в цій ситуації, яка зараз в Україні є. Чи змінився рівень оплати праці адвокатів, які працюють в системі? Чи змогли ви підняти, ну, можливо, цього року винагороду за те, що вони працюють в системі? Хороше питання, дякую. Буквально нещодавно було внесено відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів, яка регулює порядок оплати за надання безоплатної вторинної правової допомоги і розмір такої винагороди адвокатам. В базу розрахунку цього розміру винагороди було покладено розмір мінімальної заробітної плати. Тобто базовий коефіцієнт, на який начислялися інші коефіцієнти, це все викладалося в досить таку складну формулу, був 2,5% мінімальної заробітної плати за годину роботи.
Ми мали наміри збільшити цю винагороду вже дуже давно насправді, але постійно бракувало якогось консенсусу, тобто в нас були, очевидно, в держави якісь більш важливі цілі, і в кінці кінців нам все-таки вдалося, наприкінці минулого року, провести через Кабінет міністрів відповідні зміни, і тепер оцей базовий коефіцієнт збільшено удвічі. Але ці зміни наберуть чинності з 1 січня 2018 року, оскільки тут є певні, скажімо так, технічні моменти, пов'язані з формуванням державного бюджету, і вже в цьому році, наприклад, ми не могли собі дозволити забезпечити такий рівень нагороди. Тобто цього року вони будуть отримувати, по суті, ті ж кошти, що отримували раніше? Так, а з 1 січня 2018 року, тобто очевидно, що разом зі зростанням заробітної плати і всього іншого, вони будуть отримувати вже орієнтовно двічі більше. Я це питання поставила саме тому, що дуже багато адвокатів, до речі, скаржиться на те, що маленька винагорода. Це правда. Звичайно, що якщо порівнювати, можливо, там ці суми з доходами малозабезпечених людей, можливо, там це і не малі гроші, але все ж таки кажуть, що нагорода має бути більша. Тому і у адвокатів буде більший стимул для того, щоб працювати, для того, щоб, ну, можливо, якось там поліпшувати свої, скажімо, послуги або свій рівень навіть професійний. Так, це дійсно правда. Тобто той рівень розміру винагороди, який існує, він, очевидно, не до порівняння із винагородою, яку отримують адвокати приватної практики. Проте, можна сказати, що це загальносвітова тенденція. Я дуже радий, що в інших галузях, наприклад, у нас визнається вже потроху, так, що заробітна плата, вона повинна бути достойною. Тобто достатньо, скажімо так, лукавити, обманювати самих себе і встановлювати ті розміри мінімальної заробітної плати, які, очевидно, неспроможні прогодувати людину і забезпечити своє якесь гідне людське існування. Що стосується розміру винагороди адвокатів, то загальносвітова тенденція, що у системах надання безоплатної правової допомоги ставки, як правило, набагато нижчі, ніж ставки адвокатів, які займаються приватною практикою. Ми намагаємося привабити адвокатів і пояснити їм, що... Для чого їм це потрібно? Так, це само собою. Я розумію, що це, можливо, цинічно з одного боку, з іншого боку, і комічно говорити про якусь соціальну відповідальність, про відповідальність професії, відповідальність, скажімо так, цього стану адвокатського, так, з одного боку. З іншого боку, очевидно також, що адвокати не зв'язані по рукам і ногам. Тобто, на відміну, наприклад, від тої ситуації, яка мала місце до запровадження системи надання безоплатної правової допомоги, забезпечення захисту у кримінальних справах тоді ще, воно, по суті, було обов'язком. Воно навіть оплачувалося державою. З того часу, можу сказати, наприклад, в порівнянні з 2012 роком, така оплата в розмірах зросла в 90 разів. Тобто це означає, що раніше це взагалі були сущі копійки. І більш того, адвокати мали більше проблем із тим, щоб їх отримати, ніж якщо б їх не отримувати взагалі. Тому питання, скажімо так, філософське стосовно розміру винагороди. Адвокати, які працюють в системі надання безоплатної правової допомоги, не зв'язані з зобов'язаннями, які не дозволяють їм займатися приватною практикою. Тому серед наших колег, серед наших партнерів дуже багато адвокатів, які є успішними у приватній практиці, а займаються наданням безоплатної правової допомоги як волонтери, скажімо, як фактично волонтери, умовно кажучи, враховуючи ті умови оплати праці. Я знаю дуже багатьох людей, дуже багатьох адвокатів, які, в принципі, завдяки то участі у програмі безоплатної правової допомоги змогли, якщо говорити грубо, набити руку. Це молоді адвокати, які отримали не так давно право на заняття адвокатською діяльністю, і, власне, завдяки системі надання безоплатної правової допомоги, яка дозволяє не шукати клієнтів самотужки, а, по суті, приводить клієнтів за руку до тебе і каже, будь ласка, працюй. Дозволила їм дуже швидко набрати якоїсь ваги і професійної, і в адвокатській спільноті. Тому що так чи інакше ми побудували за цей час дуже серйозну систему інформаційного оповіщення про успіхи таких адвокатів. Я не буду зараз витрачати час і згадувати там іменитих адвокатів і справи, і такі резонансні достатньо, де вони брали участь, які, в принципі, додали їм популярності, я впевнений. Тобто це також своєрідний бонус. Крім того, ми приваблюємо адвокатів, я сподіваюся, тим, що організовуємо їм додаткові навчання. Навчання – це, як правило, безкоштовне і дуже якісне, оскільки ми співпрацюємо з міжнародними партнерами, а
на відміну, скажімо так, від наших можливостей, вони у них трошки серйозніші, як правило. Вони залучають всесвітньо визнаних світових експертів, які в свою чергу навчають адвокатів, що працюють разом з нами, і ті вже далі розповсюджують ці знання. Тобто у нас є пул адвокатів-тренерів, до прикладу, які за цей час просунулися, мені здається, дуже серйозно не лише як адвокати, а як і люди, які здатні обмінюватися інформацією, поширювати інформацію, корисні якісь практики трохи далі. І ще дуже-дуже багато цікавих інструментів, тобто це можна було б зайняти, мабуть, весь час передачі про це розказувати. Ми колись говорили взагалі про адвокатів в цій системі, і багато хто з них мені, до речі, розповідав про те, що навіть бувають виклики там серед ночі, і тому це, ну, виникають деякі там незручності. Але, в принципі, те, що вони можуть поліпшувати свій дійсно професіональний рівень, займатися якимись тренінгами, поліпшувати, скажімо так, збільшувати свою клієнтську базу, таким чином це теж досить додає їм впевненості в професії. Так, звичайно, скажімо. Абсолютно маєте рацію про збільшення клієнтської бази, оскільки, наприклад, якщо ми говоримо про надання допомоги затриманим або засудженим, або особам, яким призначається захист за призначенням, які утримуються, наприклад, у слідчих ізоляторах, то слава про хорошого адвоката розходиться дуже швидко. І не всі люди настільки обмежені в коштах, як більшість наших клієнтів. Тобто це шанс отримати також і хорошу приватну практику. Потім навіть розшукують тих адвокатів, да, щоб вже скористатися його професійними якостями. Як вимірюється взагалі рівень малозабезпеченості в Україні? Яким, ну, які є критерії, можливо, для надання безоплатної правової допомоги от цій категорії? Ну, фактично, я про це побіжно вже згадав. Тобто, якщо говорити про рівень малозабезпеченості, повторюся, то це порівняння із визначеним законом рівнем прожиткового мінімуму. Тобто прив'язка тільки, до цього. Це тільки рівень прожиткового мінімуму, чи є ще якісь, можливо, додаткові критерії? Ну, рівень критерії прожиткового мінімуму як критерій, а при цьому оцінюється дохід людини, тобто з усіх джерел, які людина, власне, от отримала за протягом певного періоду часу. Тобто, яким чином ми робимо? Ми просимо надати довідку про доходи за останні 6 місяців. Людина надає таку довідку про доходи, ми враховуємо середньомісячний розмір, власне, її доходів за один місяць і порівнюємо із двома прожитковими, якщо брати до уваги ці зміни, які відбулися нещодавно, із двома прожитковими мінімумами, визначеними законом. Ось. І таким чином, якщо людина має розмір доходів нижчий від цих двох прожиткових мінімумів, вона є нашим клієнтом. Тобто процедура зараз взагалі досить проста. Порівнюючи, наприклад, із тими процедурами, які прив'язані до отримання якихось інших соціальних пільг, то мені здається, це на порядок простіше. Крім того, ми постійно працюємо над спрощенням ще подальшим цієї процедури. Наприклад, у Дніпропетровській області триває пілотний проєкт, який запущений командою Дмитра Добілета, так, і спільно з нашим регіональним центром. Вони працюють над можливістю подання документів у сканованому вигляді, і це значно спрощує, економить час. Насправді, кожен центр, куди б ви не звернулися, за допомогою має, відповідно, сканер, і вам там всі копії ваших документів лягають справи. І, наприклад, коли ви наступний раз звертаєтеся, то вас вже не будуть вимагати копії тих документів, які ви вже раніше надавали. Тобто цей пакет вже зберігається, так, десь так, у вас на сервері? Так, звичайно. На жаль, вимога закону така, що людина має все-таки представити оригінали документів. Тобто, якщо ми говоримо про те, що людина, в принципі, там належить до якоїсь визначеного законом пункту, будемо так говорити, так, то вона все-таки якийсь певний момент існує, коли людина має з'явитися до центру. Але те, що стосується, наприклад, людей з особливими потребами, то ми забезпечуємо приїзд до таких людей додому і за домовленістю з працівниками центру в зручний для вас час, в принципі, вони можуть прибути, отримати ці документи, і ця процедура буде спрощена для вас. Ось. Як взагалі, куди звертатися людям для того, щоб отримати, ну давайте поговоримо і про первинну, і вторинну правову допомогу. Яким чином, що для цього потрібно, отакі Дякую. Пошагові аспекти, якщо можна. Так, звичайно. Отже, ну, ми поширюємо інформацію всіма можливими каналами, так? Тобто, я сподіваюся, що люди подивляться цю передачу і так само зрозуміють, належать вони чи не належать, завдяки тій інформації, яку я надав. Базовий, напевно, документ – це закон про безоплатну правову допомогу, стаття 14.
Можна також зателефонувати, і це теж досить ефективний інструмент. У нас є цілодобова гаряча лінія, вона безкоштовна зі стаціонарних та мобільних телефонів 0800 213 103. Зателефонувавши на цю лінію, ви можете отримати інформацію про те, які, в принципі, є суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу, і також, де можна отримати найближче до вашого місця проживання, фактично, де можна отримати безоплатну правову допомогу також. Це стосується так само і первинної правової допомоги. Отже, крок перший – це ви самостійно визначаєте або з допомогою кол-центру визначаєте вашу належність до суб'єктів права на безоплатну вторинну правову допомогу, тому що, повторюся, безоплатну первинну правову допомогу, консультації, роз'яснення правової інформації ви можете отримати, в принципі, незалежно від того, який ваш рівень доходів чи якісь інші ознаки, просто якщо ви живете в Україні. Крок чи другий. Має прив'язка центру до місця проживання? Чи можна звернутися в будь-який центр? Ми працюємо за принципом екстериторіальності. Це означає, що людина незалежно від місця проживання може звернутися куди і зручно. Єдине, мушу обмовитися, що має значення все-таки, якщо ваша справа розглядається в суді, то має значення все-таки підсудність справи. Так? Тобто, якщо ваша справа буде вестися, умовно кажучи, в Вінницькій області, ви проживаєте в Харківській області, то, мабуть, тут потрібно буде вирішувати. Незручно буде діставатися до місця. Ну так, звичайно. Так? Тобто є, звичайно, різні можливості, і законодавство впевнено крокує у напрямку дистанційного отримання будь-яких послуг, в тому числі і можливості звернення до суду, відеоконференц-зв'язок і таке інше. Але, кажу, тобто це, в принципі, може бути єдина перешкода для того, щоб ви звернулися не там, де вам подобається, а, власне, там, де, на жаль, закон визначає, вам необхідно в суді захищати чи представляти свої інтереси. Крім того, існує певний порядок, визначений законом. Він стосується, в першу чергу, місцевих центрів. Так. І для цього ви повинні подати певний перелік документів. Для кожної категорії він трошки відрізняється. Центр ці документи перевіряє і виносить рішення про надання безоплатної правової допомоги. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі, за докладні відповіді на мої запитання. Нагадаю телеглядачам, що стати героєм нашої програми просто. Опишіть вашу юридичну колізію, поставте запитання, на яке шукаєте відповідь, кажіть контактну інформацію і надсилайте листа нам за адресою, яку бачите зараз на екрані. Будемо вдячні і за пропозиції щодо тем майбутніх програм. Не будьте байдужими, пишіть і разом будемо поліпшувати нашу юридичну грамотність, щоб знати власні права не тільки з теорії, а й з практики. До побачення!